цієї акції? Смисл цієї акції сьогодні день Конституції. Якби Конституція – це основний закон України, це суспільний договір між громадянами всіма. Якби. Але наш президент порушує не тільки звичайні закони, але й Конституцію. Він за цей рік напорушував там навіть сайт, був з величезним списком. Хтось робив, тобто не можна навіть все це перерахувати, дуже складно, дуже багато разів. Включаючи Конституцію, тобто і ми образно показали, що Зеленський на Конституцію поклав великий зелений бомб. Тобто ідея ось така. Це свій флешмоб, я так розумію. Тобто у вас дуже так невеличка кількість людей. Ну, це тут основне це інсталяція. Ясно. Як ви вважаєте, так? Тобто, що сьогодні ну, найбільш я б це слово не використовувала, бо я не робила якось, але дуже багато разів. Президент є гарантом Конституції, він не може її порушувати. Ну, а ще, якщо ми згадаємо, як під час передвиборчої він казав, що якщо я порушу закон, я піду. І скільки разів він порушив закон з того разу? Дуже багато. Пішов? Ні. Якби, довіряй.